пишуть наші глядачі, і дописує нам, як слухач Анатолій підписаний, пише: «Ви мене обдурили з зимовим запасом, стверджували, що газ буде по 12, а зараз говорите, що знали, ціна буде падати». Така от задачка вам, пане Андрію. Не зовсім так. Не зовсім так. Ми забронювали газовий запас як інструмент страхування наших споживачів від можливої кризової ситуації. І якби була криза, якби нам не вдалося врегулювати ситуацію з «Газпромом», то я думаю, що ціна могла бути наскільки висока. Але що важливо так само... Але ж ви кажете, пане Андрію, що ціна на ринку падає. А тут кажете, що вона залежить від наших відносин з «Газпромом». Залежить, тому що ринок залежить від «Газпрому». Якби в нас була кризова ситуація, тоді на ринку був би дефіцит газу. І тоді газ на українському ринку коштував би набагато дорожче. А газ про запас – це був продукт, який дозволяв українському споживачу за власні кошти купити газ за фіксованою низькою ціною влітку і бути впевним, що якби ціна не зросла, він не заплатить більше тієї ціни, по якій він купив газ. І ще є одне повідомлення, пане... Але давайте, це дуже важливо. Там дуже важливий момент. Ми так само чудово розуміємо в «Нафтогазі», що ціноутворення на ринку буде в першому кварталі цього року тим чи іншим чином регулюватися, та на нього буде впливати уряд України. І було б несправедливо наказувати тих клієнтів, які придбали газ про запас, а потім за певного рішення уряду ціна стала меншою, ніж ціна купівлі. Тому що це не кінця ринкового інструменту. Тому в газ про запас контракті ми передбачили пункт, що якщо ціна буде нижчою на ринку, чи та ціна, по якому ми будемо постачати газ на себе, буде нижчою, ніж ціна газу про запас, ми різницю повернемо. Тобто фактично наші споживачі отримали страховку за того, що ціна не буде зростати, а якщо вона стала нижчою, ми повертаємо різницю. Як на мене, це максимально лояльні і максимально чесні умови, які ми зробили для захисту українських споживачів. Тому вони повинні переживати, «Нафтогаз» свою обіцянку виконає, і ми через систему газбутів повернемо вам ті гроші, які ви переплатили в порівнянні з діючою ціною. Тому тут якраз я не бачу жодного обману чи жодної проблеми.